Справа стояла так. Я пропрацював в театрі дуже довго, більше 20 років. У грудні минулого року, 1 грудня, я був змушений покинути свою посаду. Я працював старшим адміністратором, до того працював завідувачем постановчою частиною, але то було давно. Одним словом, я прийшов в театр, сказати своїм бувшим співпрацівникам, що Мардарій там Роман такий, ми з ним дуже гарні стосунки, що буде прем'єрна вистава пана Мосійчука, головного редактора, головного режисера Тернопільського театру, і я їду на ту прем'єру, чи він би не хотів поїхати. Ну і ми сиділи в альтанці, розмовляли. І тут розмову, я дав телефон йому, бо він розмовляв з Мосійчуком, перервалася розмова, він каже, наберіть ще раз, бо щось перервало. І в той час виходиш з службового виходу директор театру Чебурак. І з криком, ти що тут матом тут робиш, забирайся звідси, я кажу, я перепрошую, то що я на приватній території, це громадське місце. А він каже, хлопці, а ну відійдіть. Я так все зняти окуляри, і на кулаком вдаряю в ліву скроню. Ну, я встав, кажу, ну, добре. І він ще хотів ще битися, але я вийшов і я пішов геть. Ви зняли побої? Так. І звернулися до поліції. Так чому я зняв побої? Я зняв побої на другий день, бо мене взагалі в житті ніколи голова не болить. А це я відчув якісь такі у лівій скроні домагання. Я навіть зробив томографію, слава Богу, там гематоми не було. Але було такий кровопідтік, ну я пішов, зняв побої і все. Але я так зрозуміла, бачу з довідки поліції, що свідки засвідчили, що не були присутні при конфлікті, і справу на основі цього. Я навіть в цьому не сумнівався, що так буде. На другий день, після цього це сталося, він проводив репетицію, Чебурак, і сказав, ну тепер я побачу, хто за мене, а хто проти мене. Ви будете подавати якісь додаткові звернення? Звичайно. Я сьогодні звернуся до адвоката і подам позовну заяву до Коломийського міжрайонного суду. Однозначно. Що ви хочете, щоб він вибачився, чи заплатив вам моральну шкоду, чи за томографію? Ні. Мені не потрібно ні його вибачення, ні. Я хочу, щоб люди, коломияни і ті, коли мене побачили, що людина, яка керує татом 33 роки, як себе веде. Не тільки в театрі, як, не буду говорити, це не моя справа, а й в побуті. Чи може така людина, називається народний артист України, отак себе вести? Я сказав пану капітану, котрий мені дав відповіді на моє звернення. Ну то може ми тоді дайте грамоту йому? Або якийсь орден за таку гарну поведінку. Це приклад. Це ж приклад для людей, це ж культура. Ой, мені не треба ні грошей, як і ні компенсації, нічого. Я заплатив там за томографію там пару гривень, але це вже таке, я собі буду мати для себе. Слава Богу, що сказав мій лікар, що в мене все нормально з головою. Ну, дякую.